Всім привіт! Привіт! Сьогодні порибалимо на щуку. Сьогодні будемо розловлювати нові саморобні приманки. Зараз покажу, на які сьогодні будемо впиратися більше. Три. Це буде ось такий міні-кастмастер із болта. Фоб-приманка. З такими пропелерами. І ось такий орбітальний джиг із монет. Є ще багато різних, але буду поки починати з цих. Юлія пробує теж нову приманку, блешню. Зараз витягну, покажу. Ось така блешня, коловорот назвав її. Двохстороння блешня. Ну, гра прикольна. А я почну з цього орбітального джигу. Ціль – щука-судак. Сьогодні йде такий дощик, моросить. Може гриби подивимося? Да все мало було, щоб гриби дивитися. Влаги в голові немає. На тому ставочку ми порибалили одну годину, і невеличкий, глухо, ні на американський, ні на французький, ні на японський, ні на саморобні, нічого не клювало. Перебралися на інший ставок, верніше тут невеличкі ставочки закинуті, орендовані, у нас їх називають ментовські ставки. Ну, вони просто знаходяться, ну ладно, коротше. Ставочки закинуті. В цьому році тут ще не рибалили. Ого. Ні, ну тут наче ухожений. Наче? Наче тут віток по кучі. Ну то це спеціально зроблено, щоб не рибалили. Ні, тут він приспущений. Так, да, там другий, по ліву сторону. Оцей спущений, тут рибу виловили. Хоча можна попробувати цим міні-крокодилом покидати і цокером. О, болото чи що? Ну так, да, взагалі. Ноги провалюються. Що за... Значить, це, знаєш, торф. Походу, це він і є. Іменно на цьому я ще не разу не рибалив. Так, а я візьму україночку у міді. Чіпляє? Я не знаю, чи тут пів метра є. Нормально, не чіпляє? Головне зараз не обірвати. Ага. У мене тут шнур 0,1 тоненький. Ну, диви, україночка йде. Значить, пів метра є. Ну, курчик капець, звісно.
чула собака. Походу, все-таки тут нельзя рибалити. Йдемо звідси. То зараз нас візьмуть в кайдани. Ти чуть-чуть на цей. Я бачила. На курчину закинула. Є. Була покльовка. Зійшло. На окуня була похожа. На окунця була похожа покльовочка. Не зачепся точно. На маленького срібного крокодила. Рибка тут є. Посилання на всі снасті, на які рибалимо, буде в описі під відео. Дивіться, ще один ставочок спущений. Тільки калабатина залишилася. І там повинен ще третій бути. Ну там глибина така біля 2 метрів раніше була. А ось і він. Да. Років 5 чи 6 тому я ще вперше тут починав свою охоту на товстолоба першу. Там такі махіни плавали, це капець. Накупив я тоді різних поплавків, снастей на товстолоба. Самі шикарні каші в магазині. Ага. Думаєте, я спіймав? Ні. Він просто ходив коло тих поплавків, навіть не обращав увагу на ту кашу. Зараз перевіримо, чи тут щука є. На щуку ми тут ще не пробували. Окунець є. Тіля рака піймала. Спінінгом. Прямо тут коло берега побачила. Давай покажу її сюди. Маленький. Ох. Ти що робиш? Диви, диви. Кс-кс-кс. Що таке? Рибки хочеш? Китя, я тобі не заважаю. Ще рибу половив. Пішли тобі щось спіймаємо. Це ми перебралися вже на третій ставочок. Ну як на третій? На третю локацію, правильно, да? Ну, на цьому ставку ми ще щуки не ловили. Ну водою, я так зрозумів, дуже така запресована. Бо спінінгістів 5 вже бачимо. Кетя, скажи, яку це приманку поставити? Покажи лапку. Аж кільки заганяє. Це не риба, це блісна. Покажи мені, от скажи, яку? Яку приманку? Ту? Цю?
Космастера із болта? Чи грушку? Грушку? Чи космастер? Космастер. Ставимо космастер, значить. Шукаю, все-таки должно, да, клювати? Давай, давай. Це поки нічого немає. Не удивляйтеся, воно просто мені на голову вилізло. Киця дуже-дуже хоче їсти. Де ж тобі взяти, а? Ти ніякого пиріжка там не лишилось, нічого? В машині. Треба хоч пиріжка якогось дати. Ну що, поджигуємо? Учу-чу-чу-чу. Ну, Юрій, подожди на секунду. Це просто треба показати на камеру. Зараз камеру відчуплю. Отак ми рибалимо. У мене ще там ззаді рюкзак відкритий. І вона туди залазить. Той рюкзак. Ідемо? Пішли рибу тобі якусь пошукаємо. З раколовки тої. О, дивись. Маленька там, не зіпається рибка. Це воно що таке? А що за риба? Ти як погнала? Поїла? Спротив наїлася тих. Довольна, дивиш. Ти хороша, ти знав? Енергія вже є. Ми перебралися на четверту водойму. Водокачка. Та ні, тут дуже-дуже прям заросше. Давай з греблі покидаємо. А що так багато води? Ставок видно якийсь спускають. Та й води багато. Тут ми поставили блешенький крокодил мілкий. У Юлі срібна. Що була поклювка, якщо не ошибаюся. У Юлі срібний крокодил, а у мене мідний. Доволі непогано, до речі, він тут ловить. Блешню робив саме для цієї річки. Щоб по мілководдю добре проходило. З невеличкою глибиною. Та
Може, трава в тебе була? А ні. Добрий день. Добрий день. Ну що, воно кліє хоч щось? Ні, хрена не було. Взагалі? І ми теж вже четверту водойму поміняли. Так. Да. Спускають щось. Так? Щось добре спускають. Може, долину скільки? Долину на блісну. Тут був, так? Була покльовка. Да, не клювало. Блін, так хапануло тільки що. На темного крокодила хапанула щука. Бачили? Сам і заговорився. Ні там, ні тут не клює. Ми вже на четвертому ставку були. Так? А що ж? Ми взагалі нічого. А де були? В Міші були? Ми були. Спочатку почали з чайки. Потім поїхали на Мінтовські ставки, до заправки як їхати. Ага. Потім поїхали в Йосипівку. Що? Є? Де та киця наша голодна? На крокодила маленького. Прикольно. Відпускай. Конець, ну, а то відчіпляй. Перша наша риба. Яка спіймена. Диви, яка вода прозора, бачиш? Ось тут окремося у березі взяв. Це ми перебралися вже на п'яту водойму. Вчора ми так і не бачили покльовки, ні щуки, ні судака. Ну, воно і не дивно. Вночі такий дощ пішов з грозою, з блискавками. А то рибка й не була активна. Але погуляли вчора класно. Весело було, особливо з тією кицькою. Сьогодні новий день, зробив нову приманку. Вирішив полякати щуку. Чи то медуза, чи то гриби, непонятно. Надіюсь, відео сподобалось. Всім дякую за перегляд. До зустрічі. А я ще трошки порибалю. Ще півгодинки залишилось до заходу сонця.